Президент Узбекистану побив власну доньку за причетність до фінансових махінацій. До такого виховання Іслам Карімов вдався, коли дізнався, що Гульнара щороку відмиває з бюджету до 700 мільйонів доларів. Президент був так розлючений, що від дочки його довелося відтягувати охоронцям. Карімов вже наказав арештувати компаньйонів бізнесвумен та зупинити діяльність усіх її компаній.